Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 жовтня. Сьогодні у випуску. Оптимізація без оптимізму. Через 2 роки після відкриття припиняє роботу жіноча консультація на Парковій. Золота осінь. Масштабний ярмарок за участі товаровиробників з усієї області відбувся у Сумах. Оптимізація приміщень чи корупційний механізм? У Сумах припиняє діяти 3-я жіноча консультація міського пологового будинку. Медичний заклад на Парковій відкрили 2 роки тому. Тепер всі лікарі та акушери переведені до іншої установи. У міській раді твердять, заяви написали за власним бажанням. Персонал не на камеру зізнається, посадовці чинили тиск. Жодних управлінських рішень ні виконавчим комітетом міської ради, ні відділом охорони здоров'я щодо закриття даної консультації прийнято не було. Проте на сьогодні склалася така ситуація, що абсолютно весь лікарський персонал, який був, написав заяви про переведення на роботу до жіночої консультації по вулиці Троїцькій. У 3-й жіночій консультації міського пологового будинку Пресвятої Діви Марії працювало 6 лікарів та 5 акушерок. Тепер заклади з сучасним медичним обладнанням та власною лабораторією, відкритий у 2017 році на вулиці Парковій, припиняє роботу. Ми виїжджали минулого тижня поспілкуватися з на той момент 2-3 лікарями, які ще лишалися працювати там. Проте вони запевнили, що жодного примусу чи тиску на них ніхто не здійснює. Вони усвідомлюють, що відповідно до тої медичної реформи, яка є, їхня жіноча консультація буде не самоокупна, вони не зможуть в достатній кількості отримувати кошти від Національної служби здоров'я для власного існування. А також, як лікарі, постійно втрачають свою кваліфікацію. У зоні обслуговування 3-ї жіночої консультації проживає 26 тисяч жінок. За 2,5 роки роботи закладу жодних нарікань з боку влади. Чому усі 6 лікарів майже одночасно пишуть заяви з проханням перевести їх до іншого закладу, персонал говорити на камеру відмовляється. Поспілкуватися з нами, не називаючи свого прізвища, погодилась колишня працівниця консультації. В січні 2019 року нам був дзвінок з пологового будинку, що за розпорядженням виконуючого обов'язки Скіртиченка забирають у нас апарат, він зовсім новий, куплений за ті гроші, які міська рада виділила цільове на цю консультацію. УЗІ забрали ще, по-моєму, в 2018 році, пояснив це тим, що там згорів апарат на базі пологового будинку. Колектив неодноразово звертався до керівництва закладу та міської влади із проханням повернути устаткування. Але апарат УЗД і прилад для лікування шийки матки фахівці так і не побачили. А влітку цього року директором пологового будинку призначили Ольгу Чирву. Заявила, що да, ви не рентабельні, ну, яка мова йти про рентабельність у медичному комунальному закладі, мені досі не зрозуміло. Жінки приходять до вас на прийом, кажіть, що до початку опалювального сезону ви повинні будете приїхати. Згодом лікарі почали писати заяви про переведення на роботу до пологового будинку. Таким чином кількість пацієнток консультації штучно зменшили, говорить колишня працівниця. Адже навіщо йти до медичного закладу, де немає фахівців і відповідного обладнання? Я 25-я живу, мені тут пройти 5-10 хвилин, взагалі, ну класно. А тепер мені, во-первых, на Дзержинку нічим не доїдеш, вистояти туди потрібно, і час точно так же. А дійти мені тут 5-10 хвилин, взагалі, я, наприклад, в шокі, коли сказали, що повністю весь город перенесуть на Дзержинку. Удобно по місту жительства і устраивают врачи, достатньо хороші, кваліфіковані. Все, здесь нравится. У міській раді запевняють, будуть детально розбиратися у ситуації, що виникла. Мною створена робоча група, вона комісійно перевіряє зараз
ефективність роботи на парковій жіночої консультації. І потім ми вислухаємо пропозиції керівництва пологового будинку, керівництва відділу і приймемо рішення щодо ефективності. Моя думка, що якщо це географічно не буде заважати і це буде зручно мешканцям, не буде їм заважати пересуватись містом для отримання відповідної послуги, то я буду особисто за. Якщо це буде не на користь громаді і це буде їм незручно, то я буду проти. Колишня працівниця консультації впевнена, у мерії від самого початку знали про все, що відбувається, а закриття закладу сплановане посадовцями. Це все так от було задумано, так розіграно, хтось проконсультував. Новий директор прийшов, у нього два кредо. Бабло повинно бути в одному місці. Поняли? І друге, платити будуть всі і за все. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, Руслан Павлов, АТВ. Початок опалювального сезону, заборгованість по зарплаті та впровадження телемедицини. Ці питання стали головними на апаратній нараді при голові обласної адміністрації. Перше питання апаратної наради – початок опалювального сезону. Станом на 21.10.2019 року підключень до опалення 455 котельних, що складає 64%, 209 дошкільних навчальних закладів, що складає 80%, 337 загальнонавчальних закладів, що складає 78%, 314 закладів охорони здоров'я, що складає 86%, 652 будинки, що складає 28%. Втім, є і проблемні питання, зокрема у містах Охтирка та Шостка. Через заборгованості за попередній опалювальний період теплові організації не можуть отримати нові ліміти на газ. По місту Шостка ситуація покращилась. Так, по Харковенерго за жовтень місяць, по нашим оперативним даним, було проплачено майже 16-17 мільйонів гривень. І на теперішній час по Харківенергоремонт досягнути відповідні розрахунки щодо 90%. Залишається проблемним питання Шостка тепло, де з допомогою місцевої влади було на теперішній час по розрахункам було досягнуто розрахунки 2 мільйон 800 гривень, і на теперішній час залишається 2 мільйона гривень, які повинна досягнути до відповідних розрахунків. Охтирська теплогенеруюча організація «Брок Енергія» має борг 7 мільйонів гривень. У жовтні компанія сплатила за газ лише 200 тисяч. По «Брок Енергії» і по «Шостка тепло» номінації на сьогоднішній день немає. Це два підприємства в області теплові, які на сьогоднішній день не мають безспорної номінації. Майже 16 мільйонів гривень заборгували роботодавці жителям області. Найбільший борг – 14 мільйонів перед лікарями, які не отримують зарплату з серпня. Не виплачена заробітна плата у Великописарівському районі – 497 тисяч, у Недригалівському районі – 969 тисяч, у Путильському районі – 665 тисяч, в Серединобудському районі – 318 тисяч гривень і в Ямпільському районі – 347 тисяч. При цьому, стверджує директор департаменту фінансів, на рахунках місцевих бюджетів є залишкові кошти. Тож звертаються до керівництва районних адміністрацій. Рахуйте, спілкуйтеся з сільськими головами. Це ваша пряма робота. Консолідувати, координувати роботу в районі. Вас для цього держава наняла. Керівництво міст, районів та ОТГ закликають працювати і над відшкодуванням вартості перевезення пільгових категорій громадян. Обласна програма передбачає фінансування в розмірі 7 мільйонів гривень, в той час як за 9 місяців 2019 року перевізники Сумщини вже витратили 12 мільйонів. На сьогоднішній день у нас проблемним питанням залишається місто Суми, де передбачено було 2 мільйони 50 тисяч гривень на рік, профінансовано 660, по Андріашевській ОТГ і по Буринській ОТГ – 0. На черговій сесії обласної ради розглянуть питання виділення додаткових коштів на відшкодування перевезень пільговиків. Наступне питання стосується впровадження телемедицини у закладах охорони здоров'я області. На це Сумщина отримала 16 мільйонів субвенцій з Мінрегіонбуду. 167 комплектів ми плануємо коштів розподілити на амбулаторії. Тобто всі амбулаторії на первинній ланці, якщо ми вчасно проведемо закупівлю комплектів по телемедицині, вони будуть. І тих 13 амбулаторій, які будуються, там також у вартості амбулаторії закладено комплекти по телемедицині. Впровадження телемедицини відбувається і в екстреній медичній допомозі. Обладнання системами ЮКАРТ допомогло вчасно виявити вдвічі більше інфарктів, ніж торік.
Служба у справах дітей та департамент соціального захисту напрацювали новий механізм забезпечення сиріт житлом. Діти самостійно обирають квартири або будинки, обласний бюджет компенсує їх вартість. Потреба на сьогодні складає більше 1000 житлових приміщень. За підсумками минулого і позаминулого року було придбано більше 20 квартир. У цьому році заплановано, за пропозиціями органів місцевого самоврядування, міст обласного значення, придбання 42 квартир. У 2019 році на таке житло область отримала з державного бюджету 20 мільйонів гривень. Наступне питання обговорюють без ЗМІ. Очільниця області просить журналістів покинути залу. Засідання продовжують у закритому режимі. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Коли у Сумах розпочнуть опалювальний сезон? Про готовність до зими теплопостачальних підприємств та обслуговуючих організацій, а також про захворюваність на ГРВІ говорили на апаратній нараді при міському голові. На минулому тижні через теплу погоду початок опалювального сезону в Сумах відтермінували. Подавати тепло вдруге будуть з вихідних. А будемо, мабуть, з п'ятниці. Ну, це мабуть. Давайте ми ще послухаємо гідрометцентр, подивимося, тому що сьогодні до 24 по всій Україні. Про готовність житлового фонду повідомляють обслуговуючі організації міста. Теплопостачальні підприємства до зими теж готові. Ми готові до початку опалювального сезону. Так, КСПУ також така ситуація, ви готові, так? При прийнятті відповідного рішення Катерина Клінічна промисла готова на час відновити послуги з подавачам повного об'єкту. Мешканці приватного сектору спалюють опале листя. Міський голова пропонує активно штрафувати порушників. Друзі, давайте скажемо мешканцям, що не треба палити листя. Тому що в центрі міста вчора було задимлення, димно було. Це йде все з приватного сектора. Це відбувається на вихідні, коли люди мають вільний час або вечірнє время. Будь ласка, створюйте відповідні групи, щоб люди знали, якщо буде спалення, будемо штрафувати. Вибачте, але по-іншому не буде. З початком осені активізуються і захворювання на ГРВІ. 75 сумчан, це переважно діти, госпіталізовані. Лікарі рекомендують зробити щеплення, поки захворювання не поширилося. Необхідна вакцина в аптеках є. На сьогоднішній день в мережі є в наявності дві вакцини. Це вакцина грипу GC Flu. Тому для того, щоб провести вакцинацію, необхідно звернутися до сімейного лікаря, отримати рецепт, придбати вакцину і провести в амбулаторії, де працює ваш сімейний лікар, провести вакцинацію. Яка ціна дози вакцини? 260. Сьогодні щеплення вже зробили 40 сумчан. Ввести у Сумах систему централізованого харчування. Така програма сьогодні опрацьовується міською радою та профільним управлінням. Олександр Лисенко пропонує започаткувати в місті пілотний проект. Треба взяти досвід, щоб не вчитися на своїх помилках. Давайте ми подивимося, яким чином рухається у нас Київ і інші міста, де є сьогодні вже пілотні проекти. І ми зробимо у нас пілот. Давайте 2-3 місяці попробуємо, щоб, як це буде виглядати. Виберемо найкращий шлях в даному питанні, щоб у нас, тому що дійсно є проблема харчування. Для опрацювання цього питання вже створена робоча група. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Змінити склад Національної комісії з питань державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Таку пропозицію сумські укропівці подали на ім'я президента України Володимира Зеленського. Крім того, приїхали до столиці, де 18 жовтня на відкритому засіданні НКРЕКП планувалося схвалення нового тарифу на розподіл природного газу для акціонерного товариства «Сумигаз». На п'ятничний ранок 18 жовтня у стінах Верховної Ради запланована година запитань до уряду. Сумські укропівці через народних депутатів ініціюють заслухати головну тему, від якої залежить вартість опалювального сезону для українців. Що буде із тарифом на газ, і, зокрема, на його розподіл для компанії «Сумигаз». Внятного відповіді від Кабінету міністрів парламентарії так і не отримали, тому ми высказали свою позицию народным депутатам. Они нас поддержали в том, что цена на газ не должна быть повышена. Поэтому мы сейчас с Верховной Рады будем отправляться на заседание НКРЕ для того, чтобы не допустить повышения тарифов на газ для сумчан и жителей области.
На вулиці Смоленській, 19, де розташований офіс нацрегулятора, люди з різних областей України висловлюють своє ставлення до рішень НКРЄКП гучним пікетуванням. В офісі НКРЄКП сумським укропівцям та представникам інших областей повідомили, що відкрите засідання комісії скасоване. Скасовано засідання НКРЄКП щодо підвищення тарифів на газ, і це наша перша маленька перемога. Підстави скасування нам не повідомили і дату розгляду не повідомили. Але ми маємо сьогодні те, що тарифи з першого числа підняті не будуть. Хочу окремо звернутися до мешканців Сум та Сумської області. Ви подивіться, які люди активні. Вони сьогодні відстоюють свої права, тому активніше подавайте свої зауваження на сайт НКРЄКП щодо не підтримання підвищення ціни на газ. Згодом на офіційному сайті регулятора з'явилось повідомлення, що відкрите засідання комісії перепризначене на 24 жовтня. Сумські укропівці говорять, не допустять зростання тарифу на розподіл газу і цього разу. Укроп звернувся до президента і до Верховної Ради для того, щоб змінити склад НКРЄКП. Склад НКРЄКП – це ще був обраний тому колишньою владою при президенті Порошенка. Ми маємо надію, що при зміні прийдуть нові члени Ради, які будуть більш професійні і не корумповані. І тоді ми зможемо добитись дійсно правильних, чесних тарифів. Наші адвокати мають всі розрахунки, якщо ціни на розподіл і тарифи будуть підніматися, то ми будемо відстоювати інтереси сумчан в судах. Нагадаємо, НКРЄКП створена указом президента України Порошенка у 2014 році. Вже за рік потому було відкрито кілька проваджень щодо визнання указів президента про створення НКРЄКП незаконними. Конституційний суд України визнав неконституційними низку положень закону про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Задоволення для очей та шлунку – сало, риба, мед, олія, саджанці декоративних, плодових і ягідних культур, а ще унікальні вироби із дерева. Придбати все це сумчани могли на ярмарку «Золота осінь». Чим наповнили кошики відвідувачі і у скільки це обійшлося, дізнавалася наша знімальна група. Я бачу, що хороший, він не гренулий, а мажучий. Так, це мед, який швидко сідає, він такий м'який. То, що гранула хмель, то він довго сідає, значить, тому вже не таке качество. Роздивляйся, куштуй і обирай. На відміну від крамниць, ярмарок – те місце, де можна придбати товар і при цьому не залишитися голодним. Катерина Іванівна на закупи вирушила разом із чоловіком. За свинячу ніжку тут правлять 25 гривень за кіло. Без неї, говорить пенсіонерка, гарний холодець не звариш. Не дуже довольна. Ми будемо хороша ярмарка. Вдома. Як прийдемо, так бачите, як ми вас хорошо ми скупилися. Ножку, м'ясо, ребринки купили, всього хорошо. Бачите, не зря прийшли сюди. Від м'яса і риби до фруктів і саджанців. От такі ялочки красиві подаються на території нашого аграрного університету. Заходіть, покупайте. Осінній ярмарок збирає товаровиробників з усієї області, організатор масштабного свята Департамент агропромислового розвитку Сумської ОДА. Це можливість поспілкуватися з потенційними споживачам придбати продукцію безпосередньо виробника за цінами виробника, познайомитися з цією продукцією, з її асортиментом і налагодити подальші комунікації, зв'язки безпосередньо з виробниками. Тобто цей захід є популяризацією того, що виробляється на Сумщині. Ярмарок «Золота осінь СНАУ-2019» – добра традиція, яка дозволяє сумчанам та гостям міста наповнити кошики смакотою, а ще запросити тих, хто колись здобував освіту в аграрному виші. 50 виробників, вони представляють різну продукцію. Це і рослинництво, і тваринництво, і переробки. Тому нам дуже приємно те, що є наші випускники, які сьогодні пропагують наш університет своїми справами. Але головне те, що сьогодні на цьому форумі також приймають участь і випускники шкіл, які прийшли познайомитися з університетом. Ті, хто прийшов на виставку, можуть також і дізнатися про технології виробництва, про сорти. На ярмарку щедро представлені дари осені, результати людської праці, вироби з груші, горіху та акації. Кожну вільну хвилину від основної роботи виготовлення меблів Борис присвячує творчості.
Як сам їх роблю, я повторити вже не зможу, допустимо, таку саму форму. Це все залежить від природи, от який шмат там цієї деревини. Тобто кожен виріб унікальний? Ну, свого роду, так. Да. Сама менша ціна ось 50 гривень, сама здорова 5 тисяч. Так, вона зроблена, клеєна, тут 1546 деталей. Ярмарок сумчани відвідують цілими родинами. Від побаченого, говорять, розбігаються очі. Вибір дуже великий. Ну, ціни такі, як на базарі в більшості, але це на базар треба їхати, тут дуже зручно. От, і все свіже, можна і поторгуватися, можна вибрати. Так що, хороша ярмарка. Дякую організаторам. Класно, що вдруге вже аграрний університет проводить таку ярмарку. І перефразовуючи відомі нам фрази, можу сказати, осінь прийшла, саджати будемо. А саджати і справді є що. 90 сортів винограду, 7 смородини та полуниці, 11 малини і 13 ожини. Біля цієї ядки довжелезна черга з відвідувачів. Широкий вибір, консультація на місці – те, що треба для гарного променаду осіннім ярмарком. Посадили, зрізали, щоб над землею тільки ото чуть-чуть, де б ви бачили, що вона. Садите сантиметрів 50-70, вона коли раз, вона тоді отака. А вона кругла у вас чи? Ну, вона отак, ось. Полка. Полка з носиком. Вона не стаканчиком, вона трошки яка продовжувати. Ну, давайте мені, скільки там вас кажете? По 10, по 11 штук. Хорошо. Наступного разу поярмаркувати сумчани зможуть вже напередодні новорічно-різдвяних свят. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua і на нашій сторінці у Фейсбуці. Далі дивіться прогноз погоди. Гарного вам настрою і тільки добрих новин!